З початку дії закону про розмитнення тільки на Закарпатті понад 13 тисяч власників євроблях легалізували свої автомобілі. Середня вартість розмитнення сягає близько 3600 доларів США. Це принесло державному бюджету більше півмільярда гривень. Досі кермувальники користувалися коефіцієнтом 0,5, але вже з 23 лютого доведеться платити повний акциз, що суттєво впливає на платіж. Якщо брати середній автомобіль, який із старих автомобілів, які оформлюють наші громадяни, це приблизно можна взяти, для прикладу, Volkswagen Passat 2000 року з двигуном 1,9 дизель, платежі збільшаться приблизно на 1000 євро. Більшість водіїв, в тому числі з іноземною реєстрацією, підтримують закон про розмитнення та вважають, вартість демократична. Я задумався, що проживаю за кордоном, так що не розтамажую його. По новому закону вартують. Тепер ціна нормальна, я рахую, що можуть люди розмитнити. У мене 5 машин, я всі легалізував. Чого хтось не може одну легалізувати? За Ниву 4 тисячі доларів раніше, а за Міцубісі десь 8. Більше того, кермувальники впевнені, що легалізація автівок іноземної реєстрації допоможе припинити хаос на дорогах. У мене були багато случаїв, що я бачив. Переді мною як нарушають, через дві сплошні обганяють на великій скорості, не дивляться, чи пішоходи. Пішохідний перехід станемо, він шмигнув, так що треба розмитнювати її, щоб було все законно, щоб можна спіймати, хто, бо інакше буде погано. Водіям, котрі не планують розмитнювати свого залізного коня, варто взяти до уваги, що з кінця травня буде запроваджено штрафні санкції. Найвищий штраф за порушення митних правил доведеться викласти з кишені 170 тисяч гривень. А ще вас можуть зупинити правоохоронці для перевірки документів. Автомобіль має бути оформлений, або він має бути зареєстрований на території України, як оформлений в митному відношенні, потім зареєстрований, або мають бути відповідні документи на право користування цим автомобілем іноземною особою. Як це вже останній тиждень пільгового розмитнення, закарпатська митниця перейшла у посилений режим роботи. По-перше, змінено графік роботи з 9 до 23 години. Фахівці працюють на таких митних постах, як Ужгород-Центральний, Виноградово-Вантажний, Мукачево. По-друге, додатково працюють митні пости Лужанка, Малий Березний та Залізничний у місті Чоп.